Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал – «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Я думав, що такі сюжети можуть бути лише у сльозливих жіночих серіалах. Боляче бути головним героєм чергової саги, написаної самим життям. Коли мені було 6 років, тато пішов із сім'ї. На руках у мами залишився я і 2 сестри-близнючки. Спочатку мама нам розповідала, що тато поїхав у відрядження, але я чув, як вночі вона плакала. Я підозрював, що у нашій родині щось йде не так, як має бути. А потім мама сказала, що тато більше ніколи не повернеться. Навіть не можу того описати, що тоді творилося у моїй дитячій голові. Потім я страшенно злився на свого батька, прокручував у голові діалоги, які між нами би відбулися, якби він несподівано переступив поріг нашої квартири. Але він не повертався і порога не переступав. Моя мама більше не виходила заміж. Нам було дуже тяжко. Не вистачало коштів на одяг, ледве зводили кінці з кінцями. Але не голодували ніколи, бо мама вміла зі жменьки борошна спекти пиріг і наліпити вареників. Іноді бабуся приносила м'ясо, тоді у хаті було справжнє свято. Минули роки. Мені минуло 30 з хвостиком. Я одружився. У мене є діти і чудова дружина. З міста ми перебралися жити у село, взяв в оренду землю, вирощую огірки і помідори, маю невеликий фруктовий сад. Попри те, що сад молодий, торік дав щедрий врожай. Одного разу мені подзвонив якийсь чоловік. Представився підприємцем, сказав, що хоче приїхати і поговорити стосовно купівлі огірків на продаж. Обіцяв забрати увесь урожай. Я, звісно, погодився. У призначений день з'явився на моєму подвір'ї лисий дід на старенькому автомобілі. Чоловік щиро усміхнувся і простягнув мені пакет. Я відкрив. А там цукерки і пляшка шампанського. Я щось не зрозумів. Чи то людина приїхала домовлятися про справи, чи хоче зі мною випити, що за дивний підприємець. І раптом дідусь представляється: я твій тато. Не було нічого дивного, що я його не впізнав, бо це далеко був не той чоловік, який усміхався колись мені зі старої фотографії. Замість густої шевелюри – залишки сивого волосся на майже лисій голові. Обличчя перерізане зморшками. Дивно, у дитинстві я так часто покручував момент моєї зустрічі з батьком, а зараз навіть не мав, що у нього запитати. А далі був один із найкоротших діалогів у моєму житті. Сидів? Ні. Огірки будеш купувати? Ні. Ну тоді до побачення. До побачення. Він розвернувся і пішов. Я його наздогнав і віддав йому пакет з тими цукерками і шампанським, який він привіз через 25 років. А на що він сподівався? Що я кинуся йому на шию і заридаю від щастя, а потім запрошу у дім і ми будемо сидіти і згадувати моє нещасливе дитинство? Я подзвонив сестрам і попередив, що у мене був батько. З'ясувалося, що недарма попереджав дівчат, бо він пізніше також під вигаданим приводом намагався прийти до них. Зрозуміло, що вони не захотіли його бачити, бо навіть не пам'ятають, як він виглядав. Коли він пішов, мені було 6 років, а їм лише 2. На що розраховує людина, яка йде із сім'ї, жодного разу за життя не приходить до дітей, не цікавиться їхнім вихованням, не переймається їхніми проблемами.